Як отримати спаус-візу та приєднатися до чоловіка чи дружини у Великій Британії? Спаус-віза є однією з найпоширеніших категорій віз для отримання права на перебування у Великій Британії. Це дає можливість партнерам з інших країн бути із своїм чоловіком або дружиною чи партнером, які є громадянами або постійними резидентами у Великій Британії. Далі я хочу розглянути вимоги та процес отримання спаус-візи. Якщо ви маєте партнера у Великій Британії, який є громадянином Великої Британії або постійним резидентом цієї країни, вам необхідно мати документальне підтвердження вашого шлюбного статусу та ваших стосунків, що підтверджує, що ви є законним шлюбними партнерами. Також вам потрібно мати достатньо фінансових ресурсів для отримання саме себе та свого партнера без допомоги держави. Зверніть увагу, що для отримання спаус-віза вам може знадобитися підтвердження належного рівня англійської мови. Для цього ви можете здати мовний тест або надати інші документи, які підтверджують ваші знання англійської мови, такі як диплом чи сертифікат. Ви повинні підтвердити, що ви склали іспит з англійської мови щонайменше на рівні А1, згідно з стандартом CEFA, який можна врахувати початковим рівнем. Отримавши спаус-візу, ви зможете перебувати в Великій Британії протягом 30 місяців, а також працювати, навчатися, подорожувати і виїжджати з країни та повертатися назад. І через 5 років ви вже можете отримати дозвіл на постійне резидентство у Великій Британії. А головне, даний тип візи дозволяє відразу подати заявку на отримання британського громадянства шляхом одразу ж після постійного резидентства у Великій Британії. Тобто, хочу зауважити, що якщо ви через 5 років отримали, досягнули постійного резидентства, рівно через один день після постійного вже резидентства ви можете відразу подавати на британське громадянство у випадку, якщо ваш партнер або партнерша, або чоловік, або жінка вже мають британське громадянство. Хоча, якщо вони ще не мають британського громадянства, і на той момент, коли ви отримали постійне резидентство, і ваш чоловік або жінка мають також постійне резидентство, вам також потрібно ще чекати 12 місяців, щоб подати на британське громадянство. Це тільки у випадку, повторюю, якщо ваш чоловік або жінка вже мають на момент отримання постійного резидентства британське громадянство. Що ж, сподіваюсь, ви знайшли відповіді на свої запитання. Для того, щоб дізнатися інформації про імміграцію та життя у Великій Британії, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Дякую за перегляд.